Куст фестивалей, свято меду та вина «Срібні джерела» зібрало чималу кількість поціновувачів солодкої та п'янкої продукції. Фестивали лихустяни протягом 3 днів. Організаторами дійства виступила спілка пасічників «Нарцис» спільно із міським управлінням культури. До слова, свято проходить вже вдруге. Які помилки, які або побажання наших покупців врахували цього року і розширили трохи асортимент, змінили трошки підходи до організації праці, і це дало покращення. Більше палаток, більше людей. Всі охочі мали змогу скуштувати продукти бджільництва, а це не лише мед, а й прополіс, пергу, а також медовуху та інші смаколики. Відвідувачам, серед яких, до речі, немало туристів, захід сподобався. Попробував, ви знаєте, все тут добре. Мені подобається цей город, класно. Я сюди це приїхав і такий довольний, як ніхто. Сюди приїхав відпочити, подивитися на цей фестиваль. Мені дуже сильно сподобалося. Дуже багато наших з Косівщини приїхали, з Космача. Дуже смачне вино, сам пробував, нормально. Фестиваль меду, це я би назвав пропагування здорового образу життя, здорового харчування. Бо пчолопродукція – це дуже якісний продукт, про який дуже мало знає закарпатський народ або народ взагалі. За словами пасічників, норма споживання меду на родину з 4 осіб має складати 2 столові ложки на дорослу людину, на дитину – удвічі менше на добу. Річна – 3-3-літрові банки. Але дуже мало громадян про це знають. Якщо говорити про знання людей про продукти бджільництва, то вони недостатні. Це 100%. І дуже контрастно видно різницю, якщо порівнювати, наприклад, обізнаність людей в районних центрах і в якихось селищах міського типу або в селах, наприклад. Так, зрозуміло, різниця є. І є над чим, як кажуть, працювати нам, виробникам. Потрібно побільше певних публікацій робити, роз'яснювати. За словами голови спілки пасічників, вже доведена користь продуктів бджільництва у лікуванні багатьох захворювань. Серед них і дуже небезпечні, як то, наприклад, гепатит. Білок, трутневий гомогенат, маточне молочко, прополіс і мед. Оце поєднання водної настоянки прополісу з основними нашими продуктами бджільництва здатний відновлювати функцію печінки і успішно використовується для лікування гепатитів. Зокрема, такі дані отримані у нас у Львові в одній із клінік. Тому виробники меду закликають передусім лікуватися природніми засобами, з-поміж яких мед та інші продукти бджільництва займають провідне місце. Але разом з тим і застерігають. Не всі виробники добросовісно виготовляють мед. Одним з критеріїв, за яким можна визначити нечесного пасічника – небажання маркувати продукцію та не вказувати на ній своє ім'я.